У Миколаївському зоопарку зафіксований спалах пташиного грипу. Усі птахи перебувають на карантині, розповідає директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. 17 вересня у нас була загибель двох птахів, і ми відправили ці трупи на ізучення, і нам підтвердили, що то пташиний грип. Про це ми доповіли ветеринарній службі міста області. Створена комісія. Пташиний гриб – це така заразна болезнь. І нам потрібно було прийняти міри для того, щоб ця інфекція не розпространялася. Доступ до орнітологічного відділення для людей на час карантину закритий. Заступник директора Миколаївського зоопарку Юрій Кириченко розповідає, вживають всіх необхідних заходів санітарної безпеки. Самих птахів ми теж їх ізолювали в кожну окрему групу. Співробітники отримали необхідне обладнання. Видано було спецодяг, маски, дезрощини і все. Про все обладнання, транспорт, який у нас тут заїжджає ізрідка на територію відділу, теж обробляється. Причина пташиного грипу у зоопарку – дикі птахи, говорить начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Сергій Швець. На території зоопарку є водойма, яка, на жаль, мабуть, з технічних причин і неможливо було її закрити від дикої перельотної птиці, оскільки зараз восени триває переліт птиці, і дика качка, і інші перелітні птиці, вони, скажімо так, відвідують цю водойму. Дана птиця є джерелом цієї хвороби. Сергій Швець каже, людина також може захворіти на пташиний грип. Може хворіти, але це повинен бути безпосередній контакт з хворою птицею. Контакт з тушею, з м'ясом птиці, так? Можливо, споживання інфікованого м'яса. В даному випадку в нас, враховуючи, що це зоопаркова птиця, ви ж самі розумієте, що її ніхто не споживає. Завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень та моніторингу Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Руденко каже, хвороба в людей викликає такі симптоми. Починається з підвищення температури, ламота в суставах, болі в м'язах. Взагалі пташиний грип передається також, як і звичайний грип і звичайні респіраторні інфекції. За словами Олени Руденко, розповсюдження інфекції не передбачається. Каже, контакту з відвідувачами птахи не мають, а працівники зоопарку знаходяться під епіднаглядом та щоранку проходять медичне обстеження. Ми можемо порадити лише одно – виключити безпосередній контакт з птахами, не чіпати їх руками, мити руки, використовувати засоби індивідуального захисту. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.